Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф у таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово. Під час пленарного засідання 10-ї сесії міської ради на голосування депутатів було винесено питання про надання управлінню містобудування та архітектури міської ради дозволу на розробку містобудівної документації детального плану території, обмеженої вулицями Польова, Глибоцька, Солов'їна в місті Борисполі. Перед початком голосування до присутніх звернувся депутат Юрій Локайчук із проханням винести питання на доопрацювання у зв'язку із недостатньою інформацією про майбутнє будівництво на даній території. У ході обговорення було вирішено почути думку людей, провівши громадські слухання. Пропозиція була підтримана депутатським корпусом, тож 9 липня мешканці вулиць, прилеглих до можливого місця забудови, зібралися біля озера Гульківка. Цікава ситуація була у нас, коли виносилось це питання на сесію. До сесії разів 5 мінялося у забудовника цільове призначення цієї ділянки. То садочок з фонтаном у нас був, потім 5 поверхів, потім 9, до сесії росте вже 12. 5 під'їздів на сьогоднішній день на схемі 10. Тобто, і от це все, якщо ми задаємо питання, то появляються такі відповіді. Тобто, таким чином ми забудовника спонукаємо щось робити, щось говорити. Розумієте, а так інформації взагалі не було ніякої. Юрій Локайчук обстоює необхідність проведення подібних громадських слухань. Він зауважує, що дане обговорення було корисним і для забудовника, адже у ході розмови звучало безліч цікавих пропозицій. Тож можливий варіант ще одного зібрання громади та обговорення вже нових та більш конкретних думок і перспектив від забудовника. Я скажу одне, забудовник на сьогоднішній день був не готовий спілкуватися з громадою. Це погано. Мені дуже сподобалася активність людей. І дуже були цікаві думки і по визначенню цієї території, і цільового призначення, і, можливо, були надані рекомендації навіть забудовнику. Деякі люди і не проти, можливо, забудови, але в якихось рамках, розумієте, тому що кожен переживає за свою ділянку, за свою хату, за свої погреба. Ну, є такі людські питання. Ну, будемо думати і всі будемо думати, громада буде думати, депутати будуть думати, забудовник хай думає. На громадські слухання зібралося понад 70 осіб. Це здебільшого активні мешканці та голови вуличних комітетів. Депутат округу Ірина Пенкевічене пояснила причини обурення людей. Люди дуже були обурені тим, що не почули їхню думку з приводу цього питання. А саме, люди відчули, що тут має відбутися забудова багатоповерхівок. У людей накопилося дуже багато запитань, і вони з цими запитаннями прийшли до нас, до депутатів, які працюють на цьому окрузі. З метою, щоб вирішити ці питання, сьогодні ми зібрали громадські слухання, прийшли замовники, прийшли забудовники, і люди задавали запитання прямо тим людям, які мають компетентні дати відповіді. За словами депутата міської ради Валерія Мартишка, на даній території планувалося будівництво спортивного табору відпочинку. За це рішення проголосували депутати ще попередньої каденції. Час минув, а територія так і залишилася необлагородженою. По генеральному плану міста тут повинна розміщуватися індивідуальна житлова забудова. І ми думали, що з часом тут власники цього розвальнів оцих почнуть будувати якісь спортивні майданчики, якісь накриття для спорту і відпочинку громади міста. І таким чином надавати послуги, заробляти гроші. Але банально все вперлося в гроші. Напевно, нашому власнику запропонували щось інше, щоб заробити більше. Тому виникла знівідкіля багатоповерхова забудова. Я, наприклад, вважаю, що земля взагалі не повинна пустувати, якщо це не рекреаційна зона, а вона відноситься до табору відпочинку. Ну, на крайній випадок, люди готові сьогодні піти, щоб тут була одноповерхова забудова для, як ось о хати, кругу, ось хати стоять для простих мешканців. Представник компанії-забудовника після розмови із громадою на запитання, які подальші його плани та дії, повідомив, що він відмовляється від запланованого будівництва. Ми тут уже не працюємо. Ми від цієї теми відійшли. Тому ми хотіли почути думку людей. Люди тут підготовлені проти, підготовлені люди. Тими людьми, які хотіли пропіаритися. Вони пропіарились. Люди, не вдумуючись в глибину питання, проголосували проти, хоча тут дуже мало людей.
Тут людей дуже багато живе, і їхня думка ще невідома. Але ці люди, які тут, вони підготовлені, вони сказали так, як їх просили, вони так сказали. Громада проти забудови. Вони мріють, щоб на цьому місці була зона відпочинку або ж розділити вільну площу на окремі ділянки та роздати людям. А плани забудовника їх не переконали. Наше бачення, ми хочемо, щоб тут була взагалі зона відпочинку для дітей, тобто спортивні комплекси. Можна тут і тенісні корти поставити, і волейбольну якусь площадочку. Тобто сугубо для дітей і для розвитку нашої молодежі. Моя була пропозиція сьогодні, так як є вільна земля, то щоб не строїти дома, дати дітям, які воювали. Вони заробили цю землю. Вони заробили, і вони не то, що просять, їм держава пообіцяла. Чому зараз держава кинула цих дітей? Моя пропозиція була цей участок розділити на віддільні участки по 10 соток і роздати застройщикам. Як тут усі остальні по одній хаті, участок у мене 9 соток всього. Розумієте? І це було б спокійно, воно б нікому не повредило. Це б не завадило ні екології, тому що кожна хата б за себе безпокоїлася. Це б не завадило вивозу мусора, тому що ми всі здаємо гроші на вивоз мусора. І остальне всі стоки, все було б нормально, без розмов. Я підтримав пропозицію про те, щоб збудувати тут дитячий майданчик спортивний, ось, щоб наші дітки оздоровлялись, і написати письмо меру і Міністерству екології для того, щоб почистили наше Гульківське озеро. Депутати округу задокументували пропозиції всіх присутніх. Бориспільці обрали варіант використання цієї земельної ділянки за цільовим призначенням, тобто побудови на цьому місці спортивно-розважального комплексу. Рішення громади буде подано на розгляд депутатського корпусу вже найближчим часом. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал Бориспіль.